Пора! Привіт, мене звати Аліна, і я вас вітаю на своєму першому відео про подорожі. За останні кілька років я відвідала Ісландію, Норвегію, Швецію, Туреччину, Італію, Іспанію, Польщу, звичайно, рідну Україну і ще багато інших країн. І зараз я вам покажу, як виглядає острів Закинтос. У цьому відео ми вирушимо на грецький острів Закинтос, справжню перлину Іонічного моря. Об'їдемо весь острів після пожежі. Покажемо найвідоміший пляж з покинутим кораблем, затишні бухти та лагуни. Відвідаємо острів Кохання. Серйозно? Чекай, я взагалі не розумію. А також видові майданчики з неймовірними краєвидами. Я можу стати там, де я показала, але я далі не стану. Страшно красиво. Скуштуємо страви грецької кухні. А найголовніше – завітаємо в одну з найкращих в світі оливкових ферм, де познайомимось із її власником та цілою родиною. Що, Ямас? На здоров'я. Ямас. Я думаю, це одна з найкращих подорожей. Початок кожної подорожі, як правило, починається з перельотів. Ми летіли з Варшави з аеропорту Шопена. Якщо ви, як і ми, потрапили в велику чергу до контролю, можете скористатися з фаст-траків, які коштують біля 10 євро або 45 злотих. А білети з Варшави до острова Закинтос обійшлись нам 490 євро, що не є дешевою ціною в пік сезону. Але якщо ви виберете вересень, а не серпень, як ми, ціни будуть набагато приємніші. Після приземлення ми забрали валізи та попрямували до виходу. А біля аеропорту десятки таксистів стоять у черзі один за одним, під'їжджаючи, щоб забрати туристів. Усі працюють за фіксованою ціною 20 євро за поїздку. Завдяки цьому немає боротьби за клієнта, як це було, наприклад, на Родосі. Так ми дісталися до Лаганас – міста, де зупинились та орендували житло. Ось ми прилетіли і чекаємо на наше заселення. Зараз за 10 хвилин нам мають віддати кімнату і подивимось, як вона виглядає. Зараз покажу нашу кімнатку. Ми зняли невеличку. Це кімната, не готель. Так виглядає спальня. Десь 20 метрів квадратних. Простора. Головне, є кондиціонер. Мені здається, він вже працює. Тут можна нафарбуватися. Тут у нас є окремо душова, туалет. Ціна такої кімнатки приблизно 800 євро на двох на тиждень. Але варто зазначити, що зараз гарячий сезон. Якщо ви будете знімати в вересні, вам це буде коштувати в 2 рази дешевше. Але загалом непогано, мені подобається. Чистенько, видно, що був ремонт. По-грецьки є, звісно, свої манкаменти. Ой, йомий, він твердий. Твердяк конкретний. Дуже твердий матрас, але я думаю, це нам не буде заважати. І ще вийдемо на балкон. Покажу балкон. Варто зазначити, як ми відкриваємо балкон, зазвичай кондиціонер завжди виключається у всіх грецьких номерах, в Турції так само. Є такий невеличкий балкончик, головне, у нас є така красива пальма. Виду на море немає, але море дуже близько знаходиться. Тому скоро підемо тестувати пляж. Це означає, що ви в Греції. Оцей звук цикад. З нашого номеру до моря приблизно 700 метрів. І зовсім поруч головна вулиця Лаганосу, де зосереджене все життя. Сам пляж тут, Лаганос Біч, найдовший на всьому Закинтосі, тягнеться майже 9 кілометрів. Він піщаний, із м'яким золотистим піском, а море прозоре й тепле, з дуже плавним заходом в воду. Це робить пляж зручним для сімей з дітьми, але й молодь теж обирає його за довгу берегову лінію та безліч барів і таверн уздовж набережної. А тепер трішки про сам Лаганос. Вдень це типове курортне місто. Пляж, сонце, коктейлі, розслаблені туристи. Але після 20-ї, коли сонце сідає, місто ніби перевтілюється. Вулиці оживають, відкриваються десятки барів, клубів, стрип-клубів, звідусіль грає гучна музика. Це місце для тих, хто любить двіж і нічне життя. Тож, якщо шукаєте тишу і релакс, Лаганос точно не для вас. А якщо вечірки і молодіжна атмосфера, саме тут ви знайдете все. Перший же день ми приїхали в обід, поселилися, пішли на пляж, зняли лежаки, покупалися в морі. Водичка була просто неймовірна. Зараз серпень, на дворі 30 градусів, а вода наче парне молочко. І на кінець ми пішли в один з місцевих ресторанів на березі моря, щоб подивитися на неймовірні види та з'їсти щось смачненького. Зараз ми в одному з ресторанів, який називається Мамбо. Тут ми обрали мікс-гриль з морепродуктів та грецький мікс-гриль. І зараз побачите, як це виглядає.
Одним з найгарніших пунктів в Лаганасі є острів Камео, куди ми, власне, зараз відправляємося. Дістатися туди можна двома способами. Перший – це нормальною дорогою, трасою, прокладеною для всіх людей. А інше – це можна просто обійти по набережній, як роблю це я зараз, що скоротить 2 рази час, трошки освіжить і дозволить швидше туди дістатися. Дивись, яка водичка прозора. Клас. Ну все, можна йти далі. Прямо ж біля острову знаходиться великий порт. Тут знаходиться величезна кількість човнів, які вас відвезуть на сусідні острови і також в інші частини Закинтуса. Також ви їх можете орендувати як і для себе приватно, так і з водієм. І ще одна маленька цікавинка. Кажуть, що якщо прийти сюди в 17-18 годині, то є велика ймовірність побачити черепах, які є символом цього острова. Тому що рибаки приїжджають сюди і кормлять черепах. Ну і от, будь ласка, подивіться, відразу при вході на острова є величезна кількість екскурсій. Можна обрати, що ви захочете, прямо звідси, з Лаганасу, на якісь інші дні з інших портів. Тому вибір є великий. Все залежить від вашого бюджету та бажання. Ну що ж, острів Камео. Це найпопулярніший острів на Закинтусі. Він маленький, скелястий і з'єднаний з берегом таким ось дерев'яним містком. А ще його називають островом кохання. І зараз побачите чому. До речі, сам острів є приватною територією, доступний для всіх туристів, але вхід коштує 5 євро. Hello, two people. Thank you. Titles when it's like this, included in the price. Окей. Що ще ми дізналися? Ви платите не тільки за вхід, але в ціні також є брелочки з вашою фотографією. Nice. In 30 Thank you. minutes, guys, at the green board, okay? Окей, thank you. Have a nice day. Thank you. Хіба не красиво? Ось ці білі простині стали такою фішкою острова. Чому вони саме тут висять? Це таке маленьке дизайнерське рішення власників острова. Вони створюють романтичну атмосферу і саме завдяки їм впізнають цей острів в інстаграмі. І, до речі, цей острів дуже популярний для весільних церемоній та вечірок. Після заворожуючого острова Кохання тією ж дорогою ми відправились на першу екскурсію човном. Але спочатку ми сідаємо в автобус, який відвезе нас до місця відпливу. Наш перший вибір одна з найбюджетніших та найпопулярніших екскурсій називається 4 в одному. За кілька годин ми побачимо 4 найважливіші, найдивовижніші місця південного узбережжя Закинтуса. За екскурсію ми віддали 25 євро за людину. Доволі прекрасна ціна, як на таку екскурсію. Тому рекомендую і зараз побачите, як це виглядає. Спочатку вирушили на точку, де часто з'являються морські черепахи. І нам пощастило. Просто біля човна в прозорій воді пропливала величезна черепаха. Яка вона велика! Наша перша зупинка – це острів Маратонісі, острів Черепаха. Форма цього острову справді нагадує черепаху. А ще цікава деталь – саме черепахи карета тут відкладають свої яйця. І можете побачити, власне, де. Потрапити на пляж можна лише у спеціально відведені зони, щоб не зашкодити маленьким майбутнім черепашкам. І це дуже важливо, адже кожне нове покоління цих тварин допомагає зберігати унікальну екосистему Закинтуса. Черепахи карета – одні з найдавніших мешканців планети. Можуть жити 70-80 років, досягати метра довжини і важити понад 100 кілограмів. Найдивовижніше – дорослі самки завжди повертаються відкласти яйця на той самий пляж, де вилупилися вони самі. Стать потомства визначає температура піску. Тепліший пісок – більше самок, прохолодніший – самців. А також це чудове місце, щоб поплавати в кристалічно чистенькій водичці. Далі пропливаємо Керрі Кейвс.
Високі вапнякові скелі утворюють арки й тунелі, в які можна заплисти човном або навіть вплав, а вода тут настільки прозора, що схожа на скло. Наступна точка це дивовижні легендарні скелі Мізітрес. Це місце часто називають новим раєм Закинтуса. Це дві величезні білі скелі, що здіймаються просто з моря. Після землетрусу в 2018 році тут з'явився новий пляж з білосніжним піском, і відтоді це місце стало однією з найновіших і найвражаючих перлин острова. Це капець. Я ще такого не бачила. Взагалі просто не бачила. Вода неймовірна. До речі, подивіться, наскільки високі скелі. І отут видно, як падають камінці. Ми вперше побачили його з моря, і вигляд справді космічний. Білизна піску, контраст бірюзової води, високих скель. А поки я насолоджуюсь цим прекрасним видом, прошу підтримати моє перше відео, підписатися та залишити ваш коментар. Але не менш вражаючим Мізітрес виглядають згори. Є дві можливості: піднятися стежкою, яку протоптали туристи до природного майданчика з краєвидом на скелі, або ж зайти в ресторан Керрі Лайтхаус, де спеціально облаштована оглядова тераса. Звідси відкривається панорама, від якої буквально перехоплює подих. Це найгарніше місце Закинтуса, яке запам'ятається нам назавжди, а особливо для мене. Ти вийдеш за мене. Що? Серйозно? Серйозно? Чекай, я взагалі не розумію, це як будто якийсь прикол. Я в шоці. Навіть якщо це відео ніхто не побачить, воно взагалі не залетить і не буде цікавим, то принаймні залишиться спогад для себе і для моїх батьків. І на цій прекрасній ноті завершуємо нашу морську екскурсію. Насолоджуємося кількома кадрами заходу сонця, які ми зустріли просто з човна, повертаючись назад у порт. До речі, оглядові майданчики, з яких ми показували локацію згори, ми відвідали окремо. А як саме ми туди дісталися, розповім далі. Як пересуватися по острову? Є кілька варіантів. Можна автобусом, зняти авто, скутер, або зробити так, як ми, зняти такого класного квадроцикла. Оренда такого квадроцикла коштує приблизно 50-60 євро за день в гарячий сезон. Звісно, після сезону в вересні або травні може коштувати трішки дешевше. Амортизатори працюють, все працює нормально, стоїть на ручнику, не з'їжджає. Можна їздити. Враховуючи, що острів доволі маленький, це один із найкомфортніших способів пересування по ньому. До речі, якщо йдеться про заправки, то їх тут дуже багато, вони невеличкі, розкидані по цілому острові. А за заправляння ви не мусите переживати, тому що тут нема самообслуговування, а до вас підходить спеціальна людина-працівник, яка вас відразу заправляє, і на місці ви їй платите. Тож рушаємо досліджувати острів. Перше, що кинулося в очі, це сліди великої пожежі на південній частині Закинтуса, яка спалахнула за кілька днів до нашого приїзду. Результат ви бачите зараз на відео. На щастя, вогонь швидко взяли під контроль. У спекотні літні дні пожежі тут трапляються нерідко, і саме тому по всьому острову можна зустріти вогнегасники, закріплені просто на деревах уздовж доріг. Така незвична, але дуже практична деталь. Зараз ми приїхали в невеличке селище, яке називається Ексохора. Воно вважається одним із найстаріших на цьому острові. Тут панує зовсім інша атмосфера, ніж в Лаганесі. Спокійна, багато кам'яних красивих будиночків, багато різних локальних ферм, а також головна зірка цього селища – це найстаріше оливкове дерево, якому вже понад 2000 років. Воно, до речі, отримало статус історичної пам'ятки. Подивіться, яке в нього велике коріння. І попри свій поважний вік, дерево досі плодоносить. Місцеві вірять, що це дерево – символ довголіття та сили острова. Є навіть повір'я, якщо доторкнутися до кори і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Відразу біля оливкового дерева нас зустрів господар однієї з місцевих ферм та запросив на дегустацію. Спочатку хліб із оливковою олією різних смаків, лимонна, часникова та класична оливкова олія. Потім сири з різними джемами. Коли сезон інжиру? Інжир зараз. Починається вже. О, це залежить від сорту. Інжир не достигає весь одразу. Інжир майже як апельсин.
На одному дереві ми маємо багато плодів, але за один тиждень досягають одні, за тиждень-два інші. Тобто ми не збираємо все відразу. Розумієте мене? Як і з помідорами. Саме так. Але з помідорами це довга історія. Інжир достигає приблизно 25 днів. Ось так. І це залежить від сорту. Деякі сорти досягають раніше, деякі пізніше. Особливо той сорт, який більше сушать, сушений інжир, досягає пізніше. А той, що більше для їжі в свіжому вигляді, він більший. Він не такий солодкий, але більш соковитий, не знаю, як правильно сказати. Він досягає раніше. Є чорний, є білий, різні види. Я не знала про це. Я думала, що інжир є лише одного виду, а насправді Ні. Розмір починається з такого і стає ось таким. Спробували також крітаму – морський фенхель. Зовні він схожий на звичайну траву, але має унікальний смак моря. В Греції його маринують в оливковій олії з лимоном і подають як закуску до вина чи риби. Це росте біля моря, на скелях. Максимум на висоті 20 метрів, мінімум 5 метрів. Це дуже корисна рослина, повна вітамінів. Щодо смаку, я навіть не знаю, як вам це пояснити. Але це точно не щось огидне. Можливо, вам сподобається, а можливо і ні. Це не як устриця. Ні. Це трава, яка росте біля моря. Англійською її називають Rocks on Fire. Грецькою ми кажемо кріїтаамо. Зазвичай ми додаємо її до риби, стейку, салату, омлету. І це смачно. Для мене воно нормальне, але є люди, які не можуть його їсти. Ну, що це нагадує? Я не знаю. Я не можу навіть сказати, що нагадує. Воно, певно, з олією, тому таке цей. І на завершення – келих домашнього вина. а це ваші вина? Не все, якщо чесно. Але це зроблено мною. Ви виробляєте всі ці продукти тільки на острові? Деякі продукти робимо ми. Моя сім'я. Це я, мій брат і мій батько. Деякі продукти не ми виготовляємо, але їх робить мій друг. Це дуже невелике виробництво. Що по цінах? В принципі, недорого, як на мене. Оливкова олія за таку баночку коштує 5 євро. Це домашнє виробництво. Більше можна купити за 15. А місце, яке ми відвідали, називається Лекас Ферм. Нам вдалося сюди попасти раненько, коли ще тут не було великої кількості туристів. І що саме цікаво, нам власник провів дегустацію вина, оливкової олії, меду та інших смаколиків, а також дав презент бутилочку вина. Ну і від власника ми отримали побажання насолоджуватися цим життям та своїм відпочинком. А весь список закладів, місць локалізації, які ми відвідали, та екскурсій ви знайдете в описі під відео. А зараз ми приїхали до місця, яке є справжньою візитівкою всього Закинтуса. Це оглядовий майданчик над бухтою Наваджо. Подивіться, як тут красиво. Біла смуга пляжу, бірюзова вода. І легендарний корабель, який сів на мілину ще в 80-х роках. Це саме те місце, заради якого мільйони туристів летять на Закинтус. Я, звісно, не підійшла до краю, тому що оглядовий майданчик був раніше, а тут є ще така стежечка, яка веде прямо на сам край кліфів. Для мене було це ще те випробування, тому що я дуже боюся висоти. Я можу стати там, де я показала, але я далі не стану. Я тобі сказала, що я далі не стану, і все. Я люблю такі місця, які я не можу підходити. Я не можу підходити далі, тому що мені дуже страшно, я боюся висоти. Але все-таки я себе переборола та сфотографувалася над обривом. Страшно красиво. Саме тут, у 1980 році, шторм і переслідування берегової охорони загнали на мілину контрабандне судно «Панагіотіс», яке перевозило сигарети і алкоголь. Корабель залишився на пляжі назавжди і з часом став головною візитівкою Закинтуса. Але з 2023 року висадка туристів на сам пляж заборонена через суви скель, які становлять серйозну небезпеку. Особливо небезпечно на крайніх точках оглядового майданчика. Скелі там часто обсипаються і, на жаль, уже траплялись нещасні випадки. Тож сьогодні бухту можна побачити лише з моря або з оглядової тераси згори. І навіть так, краса цього місця справді вражає. А щоб подивитись пляж з моря, ми повернемося сюди трішки пізніше. Наступне місце варте уваги – це пляж Порто-Лімніонас. Вхід на пляж іде такими трошки крутими сходинками і стежкою. Але подивіться, скільки тут народу. Порто-Лімніонас – це не пляж у класичному сенсі. Піску тут немає, тільки скелі, а люди засмагають на кам'яних терасах.
Місце відоме підводними печерами, куди люблять пірнати дайвери і сміливі плавці. Також є легенда, що колись у цих печерах ховалися пірати, бо лагуна добре маскувала їх кораблі. Ми тут не лишаємося, бо тут дуже багато людей. Але місце все одно варто відвідати із-за його краси. Паркінг повністю завалений, аж машини стоять на схилах. Наступний заклад, який варто відвідати, називається Сан Леон в селищі Агіос Леонтас. Ресторан знаходиться з мальовничим краєвидом на ліс та оливкові дерева. Заснований у 2020 році, але ще з 1900 року ця ціла родина, яка створила цей ресторан, займалася виробництвом оливкової олії, вирощуванням оливкових дерев, овочів, фруктів, тваринництвом. А їхній кулінарний шлях заснований на традиційній кухні, яку вони готують з власних продуктів. Добре, ми замовили піту, такий хлібчик, цацики, кульки з цукіні, смажені кальмари, креветки саганакі, це креветки в томатному соусі та з сиром, долмадес, такі малесенькі голубці в листі з винограду з рисом та фаршем, і сосиску, з того, що я зрозуміла, теж з свинини їхнього власного походження. Ой, видно, що це домашня ковбаска. Дивись. Соус, певно, якийсь кисло-солодкий. А мені весь час було цікаво, як смакує це долмадес. Не, голубці краще. Дуже добрий соус. З томатами, з паприкою. І якийсь такий сир. Він легкий, він не дуже солений. Не бринза, така лайтова бринза, можна так сказати. Соус дуже смачний. Мої фаворити з цих всіх додатків це на першому місці креветки. Однозначно рекомендую. Дуже гарно у поданні, дуже смакує, все з смаками просто супер. Далі мені до вподоби цацики, цей соус дуже смачний. Завжди, як приїжджаємо до Греції, його замовляємо, тому місце номер 2 цацики разом з пітою, звичайно. Третє місце, думаю, ковбаска. Добре була. На четвертому місці смажені кальмари. Ну і на останньому долмадес. Варто спробувати все одно, якщо ви перший раз. А, і ще залишилися кульки з цукіні. Ну, вони після долмадес. Вони мене не дуже вразили смаку. Звичайно, як цукіні смакують. На кінець нашого візиту власник приніс нам наливочку з гвоздикою. Випив з нами. Приніс також смачний десерт, який був дуже добрим, як видно. Хоч мені вже нічого не лізло. А зараз ми їдемо на оливкову ферму, де роблять оливкову олію, вино та інші продукти. Десь в центрі острова. Ось ми і приїхали на місцеву сімейну ферму Таріанос. Ми приїхали після 17-ї години, це ідеальний час, щоб попасти в це місце, тому що зараз немає ніяких екскурсивних груп, а тільки буде вся територія для вас. А все тому, що ми написали до них просто раніше в інстаграмі, вони сказали, що від 14-ї до 17-ї у них постійно групи, а після або перед ви завжди можете приїхати. Відразу при вході тут є такий невеличкий акваріум, можна це так назвати, де є малесенькі черепашки. Лиш на весілях такі шалаші, на лавочки якраз клали такі килими. Ну, покоління Z, покажіть, як ви дзвоните до когось. Так? Чи так? Я ж з того покоління, якому давали сірниками решту. Боже, дивіться, яка альтана. Тут поміститься вся сім'я. Клас! Тут у них, з того, що я бачила раніше, і оливкова олія, і своя косметика, і своє вино, і ще є ферма з тваринками. Який гарний коник! А там видно ціле поле, там і город, там і оливкові дерева, оливковий сад, ще якісь інші фрукти ростуть. Тут теж спереду є город, пальми. Все є, що треба. Атмосфера настільки домашня, що відчуваєш себе не туристом, а гостем. Ми прогулялись територію і познайомилися з тваринами. Тут живуть віслюки, поні, кози, кури і навіть трактор Lamborghini. А найголовніше, нас особисто зустрів власник ферми Дімітріс. Він дуже тепло привітав нас і відразу запросив на дегустацію. Усі ці продукти ви робите тут? Тут більшість із них, але не всі на 100%. Звісно. Велика частина продукції, яку ми бачимо тут, походить із ферми. А інгредієнти та основа цього
також наша олія. Тож зараз ми дещо робимо разом із аптекою. Це на базі нашої олії та з формулою, в яку я хочу додавати більше натуральних інгредієнтів. Все почалося з простого: хліб змочений у їхній оливковій олії. А потім несподіванка. Нам запропонували випити чарочку олії. Отже, це для приготування їжі та салатів, а це для пиття. Ми п'ємо його вранці за 30 хвилин до сніданку. Так, це чудова олія. Я, звісно, поясню про цю олію, тому що цю олію я люблю. І для мене знадобилися роки, щоб знайти спосіб створити цю олію. І справа не лише в тому, щоб зробити якісний продукт, а й у тому, щоб навчитися правильно ним користуватися. Бо дуже важливо, як саме ви застосовуєте цю олію. Окей. So, ямас. На здоров'я. Ям. Так, це була олія з високим вмістом фенолів, яку справді треба вживати як ліки. Для мене це був перший раз у житті, і смак зовсім інший. Він насичений і навіть трохи пекучий. Перцевий присмак, гіркуватість, гострота – усе це разом. Можливо, ви запитаєте, а чому саме ця олія така особлива? Це через те, що всередині є поліфеноли. Феноли – це природні антиоксиданти, які зменшують запалення в організмі, підтримують серце та судини, знижують ризик ускладнень при високому холестерині чи тиску. Іншими словами, ця олія діє як природний щит для здоров'я, додає енергії та уповільнює старіння клітин. Дімітріс поділився історією. Його мама, пані Тула, Мама Тула. Мама Тула. багато років страждала від високого холестерину, артриту, варикозу та проблем зі шлунком. У 2010 році він порадив їй щодня вживати олію з високим вмістом фенолів, і вже через 20 днів її здоров'я помітно покращилось. З'явилася енергія, баланс і легкість у тілі. Саме тоді він зрозумів, що створює не просто продукт, а справжні ліки природи. Сьогодні олія Теріанос визнана однією з найкращих у світі і має безліч сертифікатів якості. Крім олії, ми спробували їхні вина, оливки та навіть родзинки власного виробництва. Ямас. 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 Здоров'я. На здоров'я. А ще натуральну косметику на основі оливкової олії. І все це абсолютно натуральне і зроблене з душею. Найприємніше – це знайомство з усією сім'єю. Дімітріс сказав просту, але дуже глибоку фразу. Сім'я, яка підтримує і залишається разом – це фундамент щастя. І дивлячись на них, ти це відчуваєш. Теріанос Family Farm – це не просто ферма. Це місце, де відчуваєш справжню грецьку гостинність і силу традицій, які передаються з покоління в покоління. Це не реклама, а моя щира рекомендація і неймовірне відкриття. Ми точно будемо підтримувати з ними зв'язок, бо такі зустрічі не забуваються. It's really nice time. Thank you. Thanks. Welcome to the Llanos family. Наступного дня ми поїхали досліджувати північне узбережжя острова та обрати для вас найкращі пляжі, які варто відвідати. І перший пляж Вартої уваги називається Макрос Гіалос. Менш туристичне місце, але також дуже красиве. Він знаходиться за популярною пляжою Ксігія. Ось тут. А ми приїхали звідси. Маленька затишна лагуна з величезною кількістю катерів, блакитною водичкою, де видно самісіньке дно. це один із тих чудових пляжів, заради яких туристи приїжджають на північ і який дуже люблять самі місцеві. Тут скелясті береги поєднуються з бірюзовим морем, а хвилі омивають берег з дрібною галькою. Сюди приїжджають всі. Хтось орендує лежаки, а хтось бере власні парасольки і відпочиває в більш дикому стилі. Атмосфера тут дуже спокійна і по-справжньому чилова. Кожен знаходить свій ритм і просто насолоджується морем. На пляжі все-таки більше людей, ніж я думала. Зверху виглядало на менш залюднене місце. На жаль, на пляжі Макріс Гіалос ми почувалися як оселедці в банці, тому ми проїхалися 500 метрів далі і знайшли ось таку невеличку затишну бухту, взагалі без людей. Пляж Мікронісі – невеличкий пляж, який наче схований від туристів. Тут немає великих натовпів, лише кілька відпочивальників, які шукають тишу й усамітнення. В бухті знаходиться кілька місць до купання, є малесенька кам'яна пляжа. А є тут такий схід в море, де взагалі абсолютно немає людей. Тут живуть тільки місцеві мешканці, які мають свої невеличкі скутери, лодки, машини, катери. І тут можна теж покупатися без проблем.
Північне узбережжя острова закидано повністю пляжами, тому якщо на одному у вас буде величезна кількість людей і не буде де лягти, то завжди знайдеться якась маленька лагуна кілометр далі. І ось один із них – Кліматі Біч. Кліматі? Бо кліматичний. Ніби малесенький пляж, але водночас такий красивий. Гарне кам'янисте дно з білими камінчиками, водичка надзвичайно прозора. Зараз ми на одному з найбільш незвичайних пляжів Закинтоса – Ксігія Біч. Навіть дівчина, яка продавала нам екскурсії, казала, що туристи не дуже хочуть сюди їхати із-за смердючого запаху сірки. І зараз ми це перевіримо. Прямо біля пляжу знаходиться паркінг для автомобілів, для скутерів та квадроциклів. Ціна за 2 години для авто 5 євро, на цілий день 7 євро, а для квадроциклів та скутерів 4 євро. Характерний запах сірки, про який всі тут говорять, утворюється із-за того, що під пляжами є природні джерела з сірководнем та колагеном, які мають специфічний запах. Але чи так є? Поки що біля пляжу його не чути. Щиро кажучи, будучи в Ісландії, відразу, як виходиш з літака, запах сірки відчувається, таких тухлих яєць одразу. Чи тут смердить? Абсолютно ні. Але кажуть, що ця вода омолоджує та робить шкіру гладенькою. Тому варто скупнутися. Пляж сам по собі невеликий, тому із-за його великої популярності тут дуже багато людей і навіть немає куди впасти. А на завершення цього дня ми заїхали вже не на північ, а ближче до Лаганасу. Далі пляж Керрі – один із популярніших пляжів, недалеко Лаганас, з гарним входом у воду, прозорою водою, а навпроти можна побачити пляж Черепаху Маратонісі. Доїзд до пляжу доволі зручний, тут є кілька паркінгів, великих паркінгів, величезна кількість екскурсій, таверн, ресторанів, а також кафе. Місце доволі туристичне, тому є тут дуже багато магазинчиків із різними сувенірами, якщо захочете щось купити і привезти звідси. Ці гарненькі голубенькі. 2,80 євро. Ой, є ще в формі черепашки така бутилочка. 8,50. Теж з оливковою олією. Зараз ми знаходимося під найбільшим прапором на цьому острові, а також під рестораном з найгарнішим видом. В Керрі Лайтхаус є оглядова тераса з виглядом на скелі Мізітрес. Ось там ми були на пляжі з одної і з другої сторони. Щоб отримати столик прямо над обривом, рекомендую вам завчасно його зарезервувати. Ось тут. Поки ми фотографувались, нам вже принесли наші страви. Ми замовили 2 салати з буратою і помідорками, цацикі, домашній хлібчик, кремова буратка, полита зеленим песто з помідорчиками. Салат загалом простий, кремова бурата смачна, але песто трошечки смакує, начебто воно з магазину. Для виду варто, а для їжі я ставлю 5 з 10. Пробуємо тепер цацикі. Хліб, звичайно, не дуже свіжий. Ну, такий трошки залежний. Але цацикі добре. Ресторан виглядає дуже гарно, а тут ще таке маленьке віконечко, з якого відкривається теж красивий вид. Але хотілося б одного ранку прокинутися з таким видом. Загалом ресторан дуже гарний, тому рекомендую вам його відвідати. Ввечері ми повернулися до Лаганас та придбали екскурсію на наступний день. А
зараз морська екскурсія по північному узбережжі. На нас чекають 3 зупинки на купання у самих найгарніших місцях Закинтуса. Маршрут починаємо із Порто в Ромі. Пересіли на човен і відпливаємо на нашу першу зупинку з Порто в Ромі. І наша перша зупинка – це бухта Наваджіо або Shipwreck Beach. Ми його бачили раніше згори, а зараз побачимо просто знизу. Подивіться на цю красиву воду і цей наземний пляж. Жодне фото не передає відчуття, коли ви підпливаєте сюди особисто. Неймовірне місце. А недалеко за бухтою Наваджіо ми зупинилися, щоб поплавати 20 хвилин в такій прекрасній голубенькій водичці. Дуже тепло. А місце кайфове. А наступна зупинка – це білий пляж, який знаходиться прямо під білосніжними скелями, які відблискують прямо на цій голубій водичці. Позаду ми ще пропливаємо Вайт-Біч, який дуже похожий до того, на якому ми були перед тим. Але, на жаль, хвилі були такі великі, що всіх на лодці трошечки приукачало. І тому прямуємо, певно, вже назад. А по дорозі назад ми теж запливаємо в такі от печери. Подивіться. Море аж відбивається, а печери білі, і вони здаються такими голубенькими. А ще можна подивитися, як виглядає дно. Дивіться, який білосніжний пісочок. Біля цих печер ми лишились поплавати та освіжитися, проте не всім було так весело. Закінчилась наша екскурсія. Зараз відправляємося назад до Лаганасу. Дорога триватиме десь 50 хвилин маршруткою. Загалом екскурсія непогана, є багато зупинок на купання, але, на мою думку, перша екскурсія була трошечки цікавіша. Після вдалої поїздки треба плотненько поїздки, тому йдемо вечеряти. І обрали ми один із ресторанів, який має найвищу оцінку на Google картах, який називається Грекос. На початок у нас сангрія. Не по-грецьку, звісно, але теж смачно. І тут у нас мікс різних діпів, тут гостренький сир, хумус, цацикі і піта. Боже, яка світленька піта. Просто дуже добре. Прийшли наші головні страви. Тут ризотто з креветками. Дуже гарно виглядає, дуже гарна тарілочка. Тут мікс-гриль, кальмари, сардинки, креветки. Набагато краще виглядає, на мою думку, ніж перший заклад, в якому ми були. І ще до того мідії. Добре, цікавинка. В меню писало орзото. Орзото робиться з пшонно-перлової крупи, а орзо – це вже макарон. Тут орзо. Як нібито ти робиш. Можу вам сказати одне. Оцінка 4,8 на Google картах не дарма. Тут дійсно дуже смачно. На кінець нам принесли ось такі домашні наливочки і десерт. Що, до речі, дуже рідко трапляється, бо зазвичай дають тільки наливочку, а зараз дали ще й десертик. Все, що солодке, завжди добре. Особливо, коли воно безплатне. А вдень Грекос виглядає так.
Тут немає черг, можна понасолоджуватися інтер'єром і знову з'їсти щось смачне. Сьогодні ми замовили салат, їхній фірмовий грекос із сиром халоумі, інжиром. Тут аранчині з труфлею, а тут грильована риба дня. Сібас із картопелькою і овочами на грилю. Можна роздивитися дуже багато деталей. Зверху ось тут росте виноград, цього ми не помітили ввечері, але зараз вдень видно, як він красиво плететься. Є фонтан, є красива бричка з дуже гарним малюночком і дуже багато деталей. Ямас! А якщо ви не маєте водійського посвідчення, можете скористатися громадським транспортом. Дешево та бюджетно. Один квиточок коштує 2 євро в одну сторону. І зараз ми поїдемо автобусом з Лаганас до столиці острова міста Закинтос. Ну що ж, вітаю вас в столиці острова, місті Закинтос, або якщо його називають Занте. Це не просто туристичний центр, а й серце місцевого життя. Місто витягнулося вздовж узбережжя, має вузькі вулички, багато кафе, пекарень та магазинів із сувенірами. Тут зовсім інший ритм, ніж у туристичному Лаганасі, більше справжньої Греції. Перше, що варто побачити – площа Соломоса – головна площа міста з музеєм та пам'ятником національному Поету Діонісісу Соломосу, автору гімну Греції. Церква Святого Діонісія – найбільший храм міста, де зберігають мощі покровителя острова. Її високу дзвіницю видно майже з будь-якої точки набережної. Якщо раптом, будучи в суботу об 11 годині, ви почуєте тут постріли, не лякайтеся, це не військові навчання, просто місцева традиція. Так на Закинтосі відзначають пам'ять та шанують святого Діонісія. Церква Святого Миколая Молоса – єдина будівля венеційських часів, яка вціліла після землетрусу 1953 року. На жаль, під час землетрусу 1953 року майже 90% міста було зруйновано. Саме тому сьогодні на острові ви не знайдете великої кількості будівель із давніх часів, бо більшість споруд відбудували вже після трагедії. І саме столиця, місто Закинтос, стало нашою останньою зупинкою в цій подорожі. Страшно красиво. Чи варто їхати на Закинтос? Однозначно так. Якщо ви шукаєте місце, де поєднуються неймовірні пляжі, смачна кухня, історія та справжні щирі люди, то це саме він. Це острів, з якого забираєш не лише фото, а й спогади на все життя.